Дивіться, якщо б був розподіл коштів, я б попросив би гроші, це по-любому би на ці, то, це не одні ви звертаєте, звертається, ну, 80% депутатів. По своїх округах не горять лампочки. Лампочки, я вам розказую, що не горять. Скільки треба коштів, ви скажіть, будь ласка, ну, що все починається. А буде перерозподіл? Так, да, буде перерозподіл. Його немає. А коли буде? Звернулися голова ОСББ Пушкіна 40 щодо прийняття будинку собі на, ну, з нас сняв з управління, а вони собі на баланс хочуть прийняти. Створюють ОСББ, так? Ні, ОСББ там створені. Вони як ОСББ хочуть взяти на баланс свій будинок. А скільки там квартир? 4. Скажу вам точно. 5 квартир. Ну, люди там живуть, всі власні. Всі квартири приватизовані. Є колективне собрання ОСББ. Всі підписалися за те, щоб зняти його з балансу і приймати собі на баланс. Ну, люди хочуть оформити землю і пользуватися землею. Це стандартно, у нас почти на кожній комісії. Тобто голосування все. У нас почти на кожній комісії виноситься таке питання. Сьогодні у нас є чисто. 22. І все, Владимир, що у вас... А ми не ж там вирізали ще. Ну давайте вирізали. Та ні, та я підожду. Ну давайте, і на телефон. А, ні, давайте вже ж ТЛК. Так, да, ТЛК. Давайте так. У кого є питання, члени комісії, питань немає, які можуть бути питання. Може віднати два питання, так, зразу? Це звіт. Так. А для кого ви запрошуєте на виступи? Запрошуєте ви когось? Запрошуємо. Абсолютно. Ну, крім розпорядників коштів, для яких ми заробляємо інформаційними послугами, ми запрошуємо, ну, будь-кого. На комерційній основі? І на комерційній основі запрошуємо теж, але такого дуже мало. Здебільшого, нас хочеться соціальні гості, щоб ми безкоштовно працювали. Запрошуємо абсолютно різні верстви населення, різних тем. А збільшується нас кількість цих точок, чи ні, чи зменшується? Кількість у нас не збільшується, на жаль, настільки я знаю. Зменшується теж, не зменшується. Щоб не говорили наші телекомівці, як ми запит такий даємо, то не зменшується. Ну, а взагалі ми нас поки чуємо те, що радіо потрібне. Навіть ось кілька було таких дозвонювачів, що верніть там гучну мовець. Ми кажемо, що гучну мовець вже не можемо вернути. Чому це ви так проти? Ви нас повинні підтримати, верніть нам гучну мовець і все. Ось така ситуація. Це на вулиці, знаєте, така стоїть штука. Це за 85 чи за 90? Оце скільки? Та ні, начебто буде такого віку ще розумного. Верніть на вичну було, щоб ми могли. А скільки Грабовського у людей стояло там на шотанди? І зараз стоїть. Там воно влітку взагалі працює, отак от радіо включено і піввулиці чує. Ще питання. Не виносимо ми ваші два питання на розгляд сесії одноголосно. Вибачте, що так все спонтанно. Ми читали, у нас на сайті воно є, особисто прочитали. Вона і прочитала, що ми не користуємося вашим. Дивись, так. Ми запрошуємо.
Так що, Світлана Миколаївна, дякуємо вам, дякуємо. Ну, а тепер далі, хто по черзі, Світлана, як ви вважаєте, хто по черзі, тому що всі, да, і на Вікторовна, тепер. А програма, я хотіла... А ми це голосували. Чому ми не сказали? Ви вас. Спасибо, не встигла. Обов'язково запрошуємо, і зараз, якщо хочете, двері відчинені зараз. Спасибі велике. Я ж розповідаю на сесії про Інна Вікторовна, будь ласка. Шановні депутати, в вашій увазі пропонується проєкт рішення про внесення клопотання про передачу земельної ділянки із державної до комунальної власності. В результаті того, що були змінені межі міста, деякі земельні ділянки, вони фактично перейшли вже в межі міста, але юридично ще залишається, мають статус земель державної власності, як і зазначена земельна ділянка, на якій розташований АЗС. Знаходиться ця ділянка на провулку Кириківський, на території міста Ахтирка, має кадастровий номер і має форму власності таку, як державна. На сьогоднішній день ми маємо змогу і фактично власники цього АЗС мають бажання оформити землекористування вже із міською радою, оскільки до цього це були правовідносини із районною державною адміністрацією, оскільки земельна ділянка знаходилася раніше за межами населеного пункту. А яка це загалба? Ти що на перехресті? І для того, щоб вчиняти будь-які дії, ну, право розпоряджатися, і повинно так розпоряджатися. Це постанова Верховної Ради України, ще в 2009 році були затверджені нові межі міста, згідно яких деякі території перейшли до меж міста, а деякі території перейшли у межі Карташівської та Логівської сільської. А що ви сплачуєте? Орендну плату. Я не можу зараз сказати, тому що... Я думаю, що вони така вся ну, виходить, земельна ділянка тут нормальна. 35 соток. Ми за 40 соток платимо в рік 6. А, ну так, це ще ж окраїна, да? Там ж по цьому. 6 місяців, 42 тисячі. 6 місяців. Тут трошки. За це питання, за це рішення беремо до відома, не голосуємо, це інформативно. Слідуюче. Дякую. Наталія Михайловна, давайте, ми вас пропускаємо. Перша у нас бюджету участі. Це також не наше питання, але якщо у нас є питання, ми задаємо на телефон. Чи один метр квадратний житла, яке перше з них? Метр квадратний. Метр квадратний метр, так. То ми щороку в грудні затверджуємо розмір мінімальної вартості місячної оренди одного квадратного метра загальної площі від нерухомого майна. Для чого це необхідно? Для того, щоб в разі, якщо фізичні особи здають в оренду житло, то це мінімальна сума, з якої сплачується податок на, ну, як на доходи. І тут комерційна. Відповідно до методики ми розрахували, за методикою обрахунок здійснюється від вартості нового збудованого житла. Ми його повністю відповідно до цієї методики обрахували, і вартість у нас для некомерційної виходить 9,52. За виробничої діяльності з коефіцієнтом 2,19,04 і для провадження іншої комерційної діяльності 28,56. Нововведення, що ми попередні роки його застосовували як через процедуру регуляторної діяльності. В цьому році ми звернулися до комітету з регуляторної діяльності, вони сказали, що ви здійснюєте виключно в межах постанови, яка діє по методиці, то це не регуляторний акт. Але нам його необхідно все ж таки прийняти і оприлюднити до початку нового бюджетного року.
це буде рахуватися з 1 січня. З 1 січня. А будуть повідомлені підприємці, так, часті. Поняли? А податкова, ну от, якщо вдруг людина не так сплатить, просто думаю, що може не знати неадекватної інформації, чи надає. Ні, ми ж обов'язково його друкуємо до початку нового бюджету. А скажіть, які діють ставки в цьому? 7 гривень. За рахунок чого не підняли? За рахунок збільшення мінімальної заробітної плати? Чому вартості нового збудованого житла. Я пам'ятаю 7 гривень, а точно я не знаю. Ну, остання цифра, я знаю, 21 з чим-то була, зараз 28-56. 7 гривень, 7 гривень. 7 гривень, 14 і 21 гривень. Зараз 9,52, 19,04 і 28,56. Таких платників, ну, щоб ще щоб розказувати, у нас було в місті в цьому році 34, і надходження, я можу сказати, що Аховське 37 тисяч. Ще питання є на мене? Ну, це також для інформації. Є, а це, по-моєму, це теж така до інформації, а чи не так? Так, ні, ні, іменно, ну, воно ж є. Це бюджетна, мабуть, так? Так, це бюджетна. Профіль наш бюджетна про по оренді одного квадратного метра? Так. Ну, якщо нема питань до тому, то програми бюджету участі. Бюджет участі. У нас було прийнято тільки на один рік, що ви працюєте, ми попрацювали, вже, в принципі, ви спрацювали цей рік, було подано 33 проєкти, переможці є, вже визначились, вже проголосовано з 9 жовтня по 23 пішло голосування. Тобто вже визначились із переможцями. На бюджет слідучого року буде включено витрати на бюджет громадський 2 мільйона коштів виділено планування. І те, що показало, що зацікавленість ахтерчан в цьому бюджеті участі, ми пропонуємо, щоб продовжити цю роботу і на 17-21 рік. Ключовий момент цього розпорядження, що на громадський бюджет буде направлятися до 10% бюджету області. Є такі деякі питання, що люди, які стали переможцями бюджету участі, але тепер вони кажуть, що тепер якась є проблема, що їм нужні якісь проєкти, а на проєкти гроші не предусматривали. Оце я таке обговорюю. Для того, щоб щось будувати, дійсно треба проєкти? Ну, а як же? І ці кошти включають, мабуть, виготовлення проєкту? Ну, обов'язково. А як би ви хотіли побудувати? Ні, я щось подумала, що вони якось Якщо... не так. Можна я? Да. Якщо їхній проєкт попадає під вид капітальних робіт, то під ці роботи обов'язково треба буде виготовити проєкт. І проєкт, і технічний нагляд піде, і авторський нагляд. Я поняла, а людям оці, хто проєкти, хтось консультував, що ви ж не на ці тільки гроші розраховуєте, а що вам ще й проєкт треба. В своїх проєктах вони забували. Є переможець проєкту, так? Да? Що вони будуть ним займатися? Я розпорядник, я не переможець. Ні, ну але кошти будуть виділені нам, да, ви будете, да, контролювати, організовувати цю роботу. Люди подали, виграли, може собі повісити медаль, що це його заслуга, що він переміг, і воно зробиться. Але робити будуть вони. І їх не повинно цікавити кошти на проєкт і так далі. З тої суми візьмемо. Да, по проєктах там... Ні, орієнтовна ж вартість проєкта. Якщо зараз начнуть проєкт, я навіть не знаю, чи кладуться в ті кошти, щоб це виготовити, ну, те, що запланувала людина на ці кошти. Людина планувала, ну, скажімо, свого бачення. Якщо б вона прийшла і оплачувала кошти, ну, скажімо так, налічними, да? А через офіційно вже удорожчання йде, а потім ще інфляційна складова, це ж рік пройшов. Там є питань, багато питань. Ну, тобто це узгоджено з переможцями? Ні, а будуть... Була в нас нарада разом із переможцями проєктів.
при міському голові з кожним переможцем проєкту була розмова в тому, що да, правильно Наталія Михайловна сказала, що вони бралися ціни по проєкту, ну, з інтернету. Ну так, як всі ми прекрасно розуміємо, якщо це робота з бюджетом, то це перечислення грошей, то зовсім сума виростає. Буде офіційний документ. Да, да, да. Буде конкретно общатися з розробником проєкту, будемо працювати в тандемі. Вони по своїх проєктах захотіли там, ну, грандіозні проєкти. Да, це все хорошо, але коли на стадії формування проєктно-кошторисної документації можуть виникати такі питання щодо, ну, грубо говоря, це робимо, це не робимо. Давайте определятися, ви як автор проєкту, оце робимо, це не робимо. Що ви вирішуєте робити? Отак і я тому кажу, що може наступне на майбутнє, на наступний рік, щоб як тоже, якщо люди виступають з якимось проектом, то якось їм коректувати і пояснювати, що це стоїть у мене 400 тисяч, наприклад, а за цими документами 600. Ні, знаєте, ні, як тому, що ось я не знаю, хтось до нас звертався, але це не пам'ятаю, з Романом розмовляли. То кажуть, що ми вроді виграли і переможці, але тепер ми і того не можемо зробити. У людей якесь таке, знаєте, от. Ну, ізначально я вам скажу, ну, воно це, щоб участвувати у громадському проєкті, і якщо чоловік конкретно хоче бачити отаке, йому треба проєкт, щоб був проєкт у нього на руках, тоді він може цілесообразно зображати, що, грубо говоря, там, той майданчик, та площадка, або той вагончик буде стояти під вартість цього проєкту. Зараз, на даний момент, цього ну, не можемо приблизительно так, ну, на пальцях. Посчитати ми можемо, але коли вже буде повноцінний проєкт на цей об'єкт, тоді ми можемо розмовляти, в яку суму гроші влізуть і що вони із цієї суми коштів можуть зі свого проєкту виконати. Звісно, дуже складно. Ні, ну, розумієте, що вроді люди, я кажу як, що звертаються, вроді вони перемогли, а тепер кажуть, ой, так, а тепер і того нам не дають, і оце нам треба. Просто люди цього не знали, розумієте, як би? І розраховували якби на щось одне, а тепер виходить, що, ну, дивіться, формування. Да. Ні, ну, як не знали? Ну, вибачте мене, якщо ви йдете на проєкт, ви повинні розуміти, на що складається проєкт, на що не складається. Якщо складається проєкт, за нього треба платити. Я вибачаюсь, я наведу вам один примір. Хороший дуже проєкт по лісному 3 по хокейній коробці. Ну там у них бажання що? Хокейну коробку огородити повністю сіткою. Висоту. Ну, висоту, так, да, щоб. А ми ж в минулому році щось робили, так? Задні стінки тільки. Угу. Там обгородження. Ага. От вони зараз на даний момент хочуть зробити краще освітлення хокейної коробки, щоб. Ну, вони зараз прив'язані до вуличного освітлення. Вони хочуть віддільний свій узел учета зробити. Обнести повністю хокейну коробку сіткою. Там 3 метри, чи, ну, вони не вказували скільки, по-моєму, по стандартах дивився, 3 чи 4 метри повинна вона бути. Щоб не вилітала, да, щоб не заберіть в НГДУ, вони вже дякую, мабуть, скажуть. Потім далі, вони хочуть поставити на території тенісний стаціонарний оцей стол, ну, є для вуличних тенісу, і поставити вагончик. Ну і вистачить цих коштів? Ні. Ну, це ж я ж кажу, це наймо до Романа, його однокласник звертався, я це ж розказував, що ну що нам робити, ми розчитували на то, а тепер. Коли при розмові із розробником цього проєкту задавались такі питання, от що ви вибрали там, навіть елементарно, вагончик? Вони кажуть, ну ми в інтернеті подивилися, примірно він стоїть там 40, 60, 80 тисяч. Ну це в інтернеті це да. Ну, я ж в інтернеті не зможу купити цей вагончик. Ну, так. Вагончик це 100 тисяч. А хто буде потім обслуговувати ці вагончики, це що я це не зрозуміла? Вони на ініціативі кажуть, що вони самі будуть це обслуговувати. Угу. Ну, його треба більше всього, що буде прив'язувати до ЖЕКа. А що до ЖЕКа? До СББ. Нема там СББ. От хай створюють. Ну, ви розумієте, скільки там будинків? Раз, два, три, чотири, п'ять, це рядочком. Ну там три ініціативи. Ось Ігор Юрійович казав, що будинки хай беруть до себе землю. Можна брати землю буде, якщо люди захочуть? Ну ось сьогодні ж ми прийняли рішення, ОСББ бере на свій баланс будинок, для чого? Щоб в подальшому оформити земельну ділянку. Це маленький будинок. У мене, наприклад, Петровського 3,
Дністровсько-7, вони зараз соглашаються, вони хочуть взяти землю. Вони хочуть дати площадку, вони хочуть... Вони мають право звернутися, щоб зняти їх будинок з баланса, а потім вони від імені ОСББ можуть оформити, зараз на даний момент, любу земельну ділянку, яка не зайнята, не оформлена. А хто, ну я вибачаюся, не по темі, а хто нам прорахує, скільки це буде коштувати в рік платити? Тобто вони чітко хочуть розуміти, скільки вони будуть платити. Не скажу. І на Вікторовна була, вона вам прорахує, скільки там гектарів є вартість оренди одної сотки. А що, в них там є за будинком, є гаражі. Люди прорахували, що, ну може, ні, ну це 10-те питання, це елементарно робиться. Так. Підніміть телефон до Інни Вікторовна, вам скаже. Цього... Так, ще які питання. Але ж тоді там же земельний податок будуть усі платити мешканці. Правильно, так. Вони ж знають. Вони ж хочуть розрахувати, що скільки на год платить. Ну я так як батьки мої платять, вони не багато платять за землю. Ні, там не багато буде. Ну смотря скільки, звісно ж. Захочеться. Захочеться, так. Да. Все? Все. Тоже довідомо? Так, довідомо. Віталій Михайлович, а коли ми бюджет на наступний рік будемо розглядати? Та мабуть, навіть не слідуючий, а може час. В смислі, і обговорення коли буде? Я як депутат хочу поучаствувати, я хочу висказати свої пропозиції. Коли це буде? Я чогось думав, що на ці. Ну я теж думала, я ж це ждала, і думаю, ми вже ж пора його обговорювати. Я думаю, що немає ще рамочних. Во-первых, ще бюджет територіальних громад має можливість формуватися, коли затверджений державний бюджет в другому читанні. Ще не затверджений державний бюджет навіть в першому читанні. Ні, ну як Ігор Юрійович казав, ми можемо сісти обговорити хотілки, хто що хоче, щоб нам потім сказали, ой, ой, нам швидко прийняти. Головні розпорядники вже подають хотілки. Тому що нам потім сказати, ой, все, треба голосувати. Та ні, ми ж хочемо сказати, що ми хочемо, що просять у нас люди, не ми хочемо, а що... Вимагають від нас наші мешканці. Наше бажання. Так що, якщо можна, Наталія Михайловна, ми б хотіли навіть до цього почати обговорювати свої хотілки. Да, та й хоча б ж не годину нашу комісію засідати, тому що конечно. Я воно зовсім підтримуємо вас. Хорошо. Наталія Михайловна, ну виноситься це інформативно, нема. Да, да. Немає. А так ви обидва. Так, тьоски, так, ще одна власниця. Ну, чого я почав заїкатися? Треба згадувати желання. Ще ж між ними сидити. Так, далі, далі йдемо. Ну, план роботи. Так? План роботи. План роботи міської ради на 18 рік буде затверджуватися в грудні, але зараз виноситься на постійні комісії для обговорення з метою пропозицій, да, щоб надавали комісії, ну, члени комісії, голови. Даний проєкт рішення підготовлений на, відповідно до пропозицій управлінь та відділів. Звіт про план 17 року також у вас на руках, ми розпечатали. Він практично виконаний, не виконано тільки два рішення там відділу містобудування та архітектури, тому що два питання ті відносяться до регуляторної, ну, повинні пройти регуляторну процедуру, і вони не встигли. Направили в Київ, Київ вернув, повернув назад, ну, на доопрацювання, тому в цьому році вони не встигають його. І ми внесли їх на перший квартал 2018 року. Ну, питань немає. Да. Ну, єдине прохання надавати пропозиції по навчанню. Третій, четвертий квартал у нас без навчання, поэтому... А немає навчання, куди, щоб нас вивезли, ну, щоб повезли там Германію, в Італію, там ближе к морю, щоб нам дихати легше було. Хто там важко дихає? Так і я там подикала, ти погано. Ваші пропозиції ми отримали на засідання постійної комісії. На тому році ми включили заслуховування виконання програми економічно-соціального розвитку управлінням в комісію ми включили. А по поводу сесії, воно там за 9 місяців буде заслуховуватися, воно там включено в проєкт. Дякую, мама. Я просто не хотів, що ми включили на комісію. Ну це ж, програма роботи буде ще в грудні на комісії. Так, це предварительно говорить. Так, Олександр Владимирович, давайте слово, ви на закуску. Воно одне й те саме, тільки два. От один тут лист, я так розумію. Чесно, я не брав з собою ці листи. Я по листам можу вам розповісти. Будь ласка, оце коли коротко, це те, що ви мали деякі рішення, якби задачами вони управління житлово-комунального господарства, вони дають нам. Так. У вас немає? Погодження схеми прибудинкової території. По схемам прибудинкової території
Ну, розкажу, яка конкретно зараз на даний момент ситуація. Ми... Тільки недовго, тому що основні питання, якщо можна, то йдіть. Ті схеми, які були розроблені до цього управління в ЖКХ, ми зараз на даний момент доопрацьовуємо разом із обслуговуючими організаціями. Да, є якісь там у них зауваження, у нас зауваження. Якщо ми доходимо до общого, ми цю схему одну єдинственну затверджуємо, між ЖКХ ми підписуємо. Це питання то, щоб віднімав БДВ. Да, да, це, да, оце, оце всі, всі ті питання. Я Михайло не дав. Так, про переліку послуг. Те, що Сергій Іванович мав в виду по обслуговуванню внутрішніх електричних мереж. Винесений проєкт рішення на грудневий виконком виноситься дане питання щодо включення до переліку послуг, які надає обслуговуюча організація, послугу з обслуговування електромережі, внутрішньобудинкових електромереж. Так. Так, по реконструкції ОДС. Сергій Іванович дав мені свої... Що таке ОДС? Ліфти. Сергій Іванович дав свої розрахунки, ну йому дали якась фірма розрахунки щодо переводу 16 ліфтів, ті, що залишилися зараз на даний момент без... Всі рішення. Ну, вони проводні. Зараз більшу частину, не більшу частину, а всі в ОСББ ліфти ми перевели на бездротову диспетчерську службу. Залишились тільки в нашій спожитка і в Сергія Івановича дротову. Він дав на 350 тисяч, щоб перевезти 16 літів, те, що знаходяться в ньому. В бюджетному запиті на 2018 рік ми просимо, по-моєму, 380 чи 400, це я вже точно зараз не скажу по пам'яті, тисяч для переводу всього міста на безпроводну диспетчерську службу. Сергій Іванович запропонував 350 на те, щоб перевезти тільки 16 літів. У нас ще залишається 18 у Калініченка і 5 у Шрамко. Ви хочете всі? Ми за 400 переведемо всі. Ми знайшли другу фірму, яка готова нам за 400 перевести всі ліфти на бездротову зв'язь. Отак. Так. По технічній експертизі 12-ї етажки пожежної безпеки. Ну, на даний момент управління вважає, що недоцільне використовувати бюджетні кошти на те, щоб встановлювати пожежну безпеку, яка до цього була, не буду називати ні фамілії, ні імен, ні пальцями на кого показувати, вона була розкомплектована. І зараз за счет того, ну, за счет місцевого бюджету хочуть її скомплектувати, і щоб працювала там пожежна безпека. На даний момент вона працює. Працює вона в теплий період року. Давлення в прошлому, в цьому році, весною, не помню вже якому місці, ми провіряли. Разом з пожежною. Ярко, проблема в тому, що, не дай Бог, буде пожар, у нас зимою не працюють ці гідранти, так? Так, да, вони просто там немає води зимою. Щоб зимою вони працювали, там і, грубо говоря, і технічної можливості немає, щоб вони робили, бо вони стоять в підвалі. Щоб вони заработали, це треба віддільне стояще приміщення, ну, так як предварительно обсуждалося, можна використовувати ЦТП, воно завжди тепло внутрі. Ну, це треба будувати нову систему. По грошах, ну, моє бачення, це як мінімум мільйон, як мінімум більше вийде. А як в інших містах? Як воно должно робити?